Книга «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим», розділ 19. Назва «Найважча битва» – це коли за щастя доводиться боротись з лінощами. Автор Ростислав Романів. Мені доводилось боротись з лінощами, і хоч це дивно, та й важко повірити взагалі, але наша битва триває. Чому потрібно відкинути лінощі? Чому так необхідно бути уважним до своїх справ? І не відволікатись навіть тоді, коли часу досталь. А якщо мені лінь допомагає зосереджуватись, як ви відреагуєте на це? Звісно, ось такі запитання найчастіше я чую на семінарах. І коли їх задають, я чудово розумію, навіщо люди мене про це запитують. Такий спосіб – своєрідний захист лінощів і виявлення їх корисних сторін. Вас, напевно, цікавлять відповіді на ці запитання. Якщо так, тоді будьте готові їх почути у трішки нестандартній формі. Щоб відповісти на перше запитання, проведемо маленький експеримент. Слухачі беруть аркуші та записують текст, який спроектує на екран мій помічник. І по команді частина людей повинна зупинитись. Попередньо ми вказали, хто саме повинен зупинитись. Текст невеликий за обсягом, а переможе той, хто напише текст швидше від усіх. Ось ми розпочинаємо. Аудиторія схвильована і частково напружена в очікуванні старту. Дехто просто сидить і не знає, що буде відбуватись. Дехто пробує повністю контролювати ситуацію. А ці відвідувачі семінару, котрі отримали право на перепочинок за сигналом, збентежені тим, що вони не переможуть. Коли все було підготовлено, люди зосередились. Помічник дав сигнал розпочати, відкриваючи текст на проекторі. І тут тишу порушив шум. Всі активно почали записувати. І намагалися будь-що випередити сусіда, вирватись уперед та помахати хвостом конкурентам. Час повільно минав, і помічник зупинив заздалегідь визначених людей проханням відкласти ручку на 15 секунд. Вони відклали ручку і просто очікували, бажаючи якнайшвидше долучитись до тих, хто пише без перепочинку. І ось настав довгоочікуваний час. Помічник дав дозвіл продовжувати писати текст. Тим учасникам, яких зупинив, зразу ж почали писати, і вже на обличчях знову було видно азарт, прагнення перемоги. Наздогнати хотілося кожному, хто був зупинений на 15 секунд. Тут підіймає руку учасник, який не зупинявся, і повідомляє, що весь текст він вже переписав. Наша перевірка не виявила в нього помилок і підтвердила, що він перший дійшов до цілі. Звісно, ми вручили йому маленьку нагороду, і в цей момент почали зніматися галаси людей, котрі були змушені зупинитись на 15 секунд. Вони казали, що їм залишилось зовсім небагато переписувати буквально декілька слів. Якби не ці 15 секунд, перемога була б в кишені. Обуренню не було меж. Почався хаос в аудиторії. Ви тепер розумієте, чому я на початку сказав, що відповіді будуть нестандартними. А що за цим ховається? Коли я вийшов до аудиторії, подякував всім за участь і сказав, що очікував саме такої реакції аудиторії. Багато людей вигукнули. Як це так? Очікували? Де справедливість? На що я відповів? Все просто. Ми наперед вибрали тих людей, котрі змушені будуть зупинитись. Під час написання, щоб продемонструвати наочно відповідь на перше і друге запитання, що надходили від вас. Чому потрібно відкинути лінощі? Це було перше запитання. А друге, чому так необхідно бути уважним до своїх справ і не відволікатись, навіть якщо часу достатньо. Давайте перенесемо це на бізнес. Уявімо, що ви працюєте над своїм проектом і у вас є конкуренти. Крок назад чи крок вперед може виштовхнути вас в сторону і дозволити керувати більшою частиною ринку. Реакція на цей тест, а саме тих людей, хто не досягнув поставленої мети, звісно ж, обурила. А ті, що зуміли вибороти першість, стають на його захист. Саме лінощі зупиняють нас, керуючи нам. Саме через них ми інколи не можемо чогось зробити. І переносимо це на завтра. І завжди потрібно розуміти, що в якій би галузі ви не працювали, постійно потрібно робити все по максимуму. Чи це ви на роботі, робите кар'єру, чи це конкурентний бізнес, чи це вдала праця з іншою метою. Постійна зосередженість дозволить вам отримати максимально від справ, і впевненість в тому, що ви наразі
можете сміло дивитись в очі конкурентам і казати: «Я скоро тебе наздожену». Присутні в аудиторії почали приємно сміхатись. Їм сподобався проведений експеримент. Один чоловік піднявся і сказав: «Справді, я ніколи не задумався над тим, коли казав, що сьогодні відпочину, а завтра завершу роботу. Але є люди, які роблять те саме, що і я. Тож коли вони це зроблять, тоді завтра зроблять набагато більше, а мене просто відкинуть назад, і мені доведеться все наздоганяти. І, звісно ж таки, переносити, оскільки в мене це ввійшло в звичку». І присів засмучений. Я вже зрозумів, чому мої колеги просуваються у кар'єрі та не реагують на насмішки тих людей, які залишаються позаду. Присідаючи, вигукнув цю фразу. Тепер аудиторія твердо сказала, що потрібно використовувати кожен момент, тому що конкуренти поряд і тільки чекають, коли ми зупинимось. Я вважаю це чудовим прикладом того, що людина все зрозуміла. Саме так, як було нами передбачено. Такі експерименти відкривають більшість людей, а саме їхні погляди на вчинки і примушують замислитись над діями в майбутньому. Ми запитали, чи всі побачили важливість концентрації над завершенням справи. Прозвучало одноголосно «Так!» І ми з вами, любі читачу, повинні простувати до мети, розуміючи при цьому, що в той час, коли ми лінуємось, хтось інший, а це може бути конкурент, працюватиме на всі 100. Тому чи варто, коли щось робите або плануєте, робити якісь зміни, переносити на завтра чи післязавтра? Чи краще почати вже сьогодні і просто зараз робити те, про що ви мрієте? Те, чого ви ще не удосконалили? Звісно, вирішувати тільки вам. Але пам'ятайте, хтось інший в цей час щось робить і здобуває для себе бажане. Щодо третього запитання, котре прозвучало з аудиторії, якщо мені лінощі допомагають зосередитись, я зрозумів запитання, і воно полягало в тому, що людина вирішила відпочити і обдумати все, що назбиралось. Ми з колегами зразу не відповіли взагалі на це запитання. Вирішили відповісти трішки пізніше, а саме демонстрацією, допомогою маленького експерименту. Ми запросили бажаючих на середину аудиторії, попросили взяти підручники, котрі ми для них підготували. Люди із зали були знову здивовані і одночасно хотіли зрозуміти, що зараз відбувається. Після того, як кожен узяв у руки книгу, ми попросили підняти книгу однією рукою на рівень плеча і тримати доти, доки вони зможуть. Дозволялося опустити руку тому, хто виснажився і хоче перепочити. В цей момент фіксувався час і відновлювалось його відлік і лише після того, як учасник знову підіймав книгу. В експерименті взяли участь 5 людей. Книга була досить товста і важка. Минула хвилина, півтори, вже на другій хвилині виявились бажаючі перепочити. Їх було 2. Інші 3 учасники, не здаючись, тримали книгу. Перепочивши, 2 учасників відновили боротьбу і втримували книгу. Приблизно час, який вони втратили, це було 30 секунд. Час збігав. Як виявилось, ці учасники, які спочатку просили перепочинку, вибувають з експерименту швидше за тих, хто тримав без перепочинку. Можна було проводити експеримент далі, але молоді парубки у добрій фізичній формі тримали книги і не збирались здаватись. Тому ми вирішили експеримент припинити і оголосили їх переможцями. Після вручення призів я запитав: «А ви не хотіли перепочити?» На що почув у відповідь: «Біля мене був конкурент, і збоку стояли люди, які вже майже здалися. Це мене мотивувало, звісно, продовжувати далі». Інший учасник відповів дуже-дуже схожим реченням. Із зали почали вигукувати: «Так ж подивіться, в якій хлопці в формі, а їхні конкуренти, ви ж бачите, наскільки хлопці у формі». І справді, різниця була. Адже хлопці спортивні, а інші учасники худіші або повніші. Коли ми перевели цей експеримент у царину бізнесу і показали людям, як він там працює, то аудиторія вдруге була безмежно здивована. Що ж ми порівнювали? Давайте я розповім. Ми розповіли про те, що є різні види бізнесу і різні сфери обслуговування. Є різні учасники в бізнесі. Є вже, як кажуть, биті вовки, а є новачки, які тільки-но ходять в ринок. Мета в усіх одна – розвинути проект або бізнес до хорошого рівня доходу.
і скерувати його так, щоб самому проводити час у своє задоволення. Звісно, що й при проведенні експерименту биті вовки мають більший досвід, а новачки мають бажання і набирають нового досвіду. Саме тому ми побачили, що завжди потрібно удосконалюватись. При проведенні експерименту ми не обмежували час, протягом якого потрібно було тримати книжки. Так і в житті. Час у вас не обмежений. Його багато. І тут так, як в експерименті. Хтось зупинявся 3 рази, хтось 2 рази і втрачав на цьому час. Так і в житті. Кожна зупинка віддаляє нас від досягнення цілі. Тому, коли конкуренти відпочивають, ви повинні працювати ще більше і ефективніше, якщо, звісно, ви прагнете стати незалежним, а саме фінансово незалежним від щастя, тобто маючи його біля себе постійно. І лише самовдосконаленням, діями, ви зможете його зберігати біля себе. А ще найкраще це проявляється в моменти, коли ви займаєтесь улюбленими справами. Наприклад, я люблю подорожувати, і мій бізнес був делегований, приносить мені пасивний дохід, що дозволяє реалізовувати мої бажання та мрії. Саме так і багато хто з інших успішних людей створює і потім отримує пасивні доходи. Так що стримую вас. Якщо ви відповіли, що нічого, тоді просто дійте. Дійте так, як самі бажаєте. Тому що бажання і мрії підкажуть вам. Підкажуть вам правильну стежинку для досягнення того, що вам необхідне. Хочете грошей? Будете мати гроші. Хочете здоров'я? Будете мати здоров'я. Хочете душевного спокою? Будете мати душевний спокій. Що б ви не хотіли, це бажання дуже сильне, повірте. Ви знайдете ті інструменти, які вам допоможуть цього досягти. Книга «Обережно» – ця книга може зробити вас багатшими.